Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Біля пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії вшанували пам'ять загиблих під час форсування Дніпра. Все про вакцинацію напередодні спалаху грипу. Далі у випуску новин «Відкритого». Аульський водовод отримав гроші на оплату боргів. Змагання зі спортивного орієнтування сьогодні пройшли у Дніпрі. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Сьогодні вночі в аеропорту Харкова затримали чоловіка, який знаходиться в розшуку. Під час перевірки документів одного з пасажирів 1977 року народження, який прибув рейсом зі Стамбула, правоохоронці встановили, що він знаходиться в розшуку на території України. Йдеться в повідомленні Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України у Фейсбук. Нагадаємо, що з такими статтями наразі в розшуку заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Його підозрюють у скоєнні злочині, відповідальність за які передбачена статтею 191 «Привласнення, розтрата майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем». Та статтею 366 «Службове підроблення Кримінального кодексу України». Співпадає рік народження. Наразі для прийняття подальшого правового рішення громадянина передали співробітникам компетентних правоохоронних органів. Банкноти номіналом 1000 гривень. Нацбанк ввів у обіг нову купюру. Дизайн нагадує нові 100, 20 та 50 гривень. З одного боку – банкноти, портрет Володимира Вернадського. А на зворотньому – будівля президії Національної академії наук України. За розміром і кольором банкнота помітно відрізняється серед інших грошей. У Нацбанку пояснили, що вводять нову купюру, тому що українцям так буде зручніше. Адже останнього разу купюру нового номіналу вводили у 2006 році. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. Змінилася структура банкнот в обігу. Зараз більше ніж 55% з них припадає на банкноти номіналом 500 гривень і ще третина на 200 гривень. Дніпряни про тисячну купюру знають та ставляться до цього по-різному. Ну, звісно, стрьомно, якщо така купюра попадеться, поддільна, то представляєте, скільки можна втратити одразу, одномоментно. Ну, мені здається, не буде проще. Вот без мелочи, да, согласна. А что дает эта тысячная купюра, я не могу сказать. Нет. Я думаю, ничего не поменяет, потому что в основном все живут в кредит, в рассрочку и платят более мелкими. Массовому населению это точно ничего не даст. Неудобно будет, начнутся, где сдачу взять и тому подобное, как обычно в магазинах. Вот, мы что, вам здесь размен? Ну, в любом случае, все, что делается вновь, все прекрасно. Чим більше разнообразия, тим інтересніше життя буде. Зручність для людей, доцільність та економія для держави і бізнесу – три ключові причини, які називає Нацбанк щодо виходу нової купюри. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На сесії обласної ради змінили трьох депутатів. Окрім цього, народні обранці внесли зміни до обласного бюджету та прийняли нову програму «Електронна Дніпропетровщина». Як проходила сесія, бачила команда «Відкритого». На початку сесії посвідчення вручили трьом новим депутатам, які зайшли до обласної ради самі своїх колег, обраних влітку до Верховної Ради. Після цього депутати перейшли до роботи. Вони перерозподілили додаткові кошти, які надійшли до обласного бюджету. Частина – на погашення заборгованості за спожиту електроенергію Аульським водоводом. Підприємство забезпечує водою 1,5 мільйона мешканців Дніпропетровщини. Іншу частину коштів депутати спрямували на інфраструктурні об'єкти. Додані кошти на фінансування розпочатих реконструкцій
будівництв об'єктів інфраструктури нашої області. Це із важливих питань бюджету. Прийнята нова програма «Електронна Дніпропетровщина», яка дозволить покращити ситуацію з інтернетом в сільській місцевості. Також обласні депутати дозволили Обухівці та Миколаївці об'єднатися в Обухівську ОТГ. Люди йшли до цього не один рік. Окрім цього, депутати дозволили мешканцям Балівської та Партизанської сільрад приєднатися до Слобожанської об'єднаної громади. Зміни у межах 29-го виборчого округу. Вони тепер мають право на відповідні додаткові кошти, як територіальні громади, що передбачено державним бюджетом. Вони тепер мають право вирішувати свої самостійні проблеми разом з іншими селами, які до них дружні і відповідають їх такі ж зацікавленості, розуміють їх, тому люди були дуже раді. Тепер обласні депутати чекають, коли Верховна Рада затвердить держбюджет 2020. Після цього проголосують за кошторис Дніпропетровської області на наступний рік. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал відкритий. Вічна пам'ять. Біля пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії вшанували пам'ять загиблих під час форсування Дніпра. Героїв залишилося дуже мало. Сьогодні вони зібралися, аби віддати честь полеглим побратимам. Море крові та тяжкі спогади. Пан Іван пережив Другу світову війну та звільняв рідне місто від фашистів. Згадує, воювали постійно, кожного дня, адже ворог був сильнішим, ніж здавалося. Стояла цілих 10 до партії, а нас пішла підгородню займала. Нас стояли. В дому прямо офіцери заходили в дому, тому що Житомирська вулиця і озеро рядом, фронт там. Ну, а фронт, звісно, возле Дніпра. А пані Ганна зі сльозами на очах ділиться. На тій страшній війні втратила батька. Цей день для мене пам'яті. Я приходжу на могилу тата. Тут, біля пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії, зібралися небайдужі, котрі пам'ятають, чого варте мирне небо над головою. За розпорядженням міської влади, 401 учасник бойових дій Другої світової війни, ветерани, отримають матеріальну допомогу у розмірі 2,5 тисячі гривень. Кристина Малікова, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Змагання зі спортивного орієнтування сьогодні пройшли у Дніпрі. Захід щорічно понад 20 років збирає учнів з різних шкіл, аби залучити підлітків до здорового способу життя та аби виховувати національно-патріотичну свідомість. Наша задача – привернути увагу молоді до значних подій нашого міста. А спортивне орієнтування – це невід'ємна частина і туризму, і елемент підготовки Збройних сил, а також це і здоровий спосіб життя, активний відпочинок. Також на заході зібрались більше сотні учасників, які з цікавістю очікували на початок змагань. Такі заходи виховують досвід дружності, співпраці в команді та взагалі ознайомлюють з суспільними заходами, такими новими видами спорту. З приходом холодів традиційно очікуємо і спалах грипу. Лікарі кажуть, один із дієвих способів, який допоможе убезпечитися від хвороби – вакцинація. Наша Кристина Малікова вирішила зробити щеплення і відправилася до лікарні. Що з цього вийшло, дивіться в наступному сюжеті. Перш ніж зробити щеплення, треба пройти медогляд у сімейного лікаря. Якщо зі здоров'ям все у порядку, немає протипоказань та алергії на певні лікарські засоби, то щепленню зелене світло. Однак на безкоштовну вакцину від грипу мають право не всі. Державою передбачена закупівля вакцин для населення з групи ризику. Це діти до року. Це люди з інвалідністю, дорослі та діти по деяким захворюванням, таким як цукровий діабет, хронічні захворювання легенів, нирок, печінки. Це люди з імунодефіцитними станами, вагітні.
Ми не в зоні ризику, тому йдемо до найближчої аптеки купувати противогрипозну вакцину. Просто так її не продадуть, тільки за рецептом. З гаманця приготуйтеся викласти майже 300 гривень. Більше того, аби доставити вакцину до лікаря, доведеться скористатися спеціальною термоторбиною. Макається спіртом. Грип – гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів – висока температура, інтоксикація організму, головний біль та слабкість. Ми всі вакцини робимо, які нам врач говорить. Тобто ми вакцинацію, в принципі, робимо. У мене 4 діток, і якщо я щось не зроблю, заболіють всі. І... Починаю з процедур. Нос, горло, парюсь. Сначала только начинаю болеть, я сразу чувствую, что грипп, сразу атакую его. Хоча медики переконані, ніякі бабусині рецепти від інфекції не врятують. Зараження може попередити тільки щеплення. Якщо ж все ж таки хвороба накрила, рекомендують лікуватися в умовах стаціонару. Першу хвилю грипу очікують вже у грудні, другу – у січні на початку лютого 2020-го. Кристина Малікова, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі тема тріснутого гуртожитку потроху спадає. Правоохоронці постійно патрулюють перекриту вулицю, будівельники провели ряд дій, аби будинок геть не звалився. І зараз представники будівельної академії розробили проект для відновлення гуртожитку та представили його владі. Суть цього проекту – здание стабілізується. Аварійний участок, який, ну, длина його приблизно зараз 12-13 метрів. Этот аварийный участок фиксируется, стабилизируется, подводятся специальные конструкции. И затем уже на втором этапе, когда становится безопасной, запускается движение транспорта, ну, в общем-то, инфраструктуры города всей. И потом выполняется в плановом режиме сами работы по демонтажу отдельных элементов и усилению. Без вибоїни заторів напрямку Києва. На Дніпропетровщині триває будівництво нової ділянки траси державного значення Дніпро-Решетилівка. Сучасний 4-смуговий автобан зводять в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Трасу почали будувати у 2017-му. Бачила будівництво і наша Яна Степаненко. Водії жаліються. Ця дорога весь час була розбита та некомфортна. Радіють, що ситуація змінюється і наразі ведеться будівництво нового шляху. Це, сказати по правді, як дорожникам удобно, що менше розширить дорогу, це раз. А во-вторых, що менше фур моталося, що фури дорогу потягли хорошо усі. Найближчим часом планують ввести в експлуатацію 12-кілометрову ділянку шляху. Наразі роботи тривають на 7-кілометровому відрізку. Траса Дніпро-Решетилівка розвантажить від фур Петриківку, Лобойківку, Китайгород і Царичанку. Це покращить, во-первых, пропускну спроможність автомобільної дороги, тому що інтенсивність транспорту на цій дорозі більше 14 тисяч автомобілів на добу. І переважно це великоваговий транспорт. Це фури, грузовики, які рухаються дуже повільно, і це затрудняє учасникам дорожнього руху пересуватися по цій автомобільній дорозі. Стимулюють розвиток дорожньої інфраструктури регіону і народні депутати. Я запропонував внести до бюджету на наступний рік окремим рядком продовження будівництва цієї дороги, щоб та її ділянка, яка проходить через Дніпропетровську область, в наступному році була добудована. Якщо це станеться, то Дніпро буде з'єднаний з Києвом дорогою в дві полоси в кожен бік, і це буде сучасна, гарна дорога, побоюся назвати її автобаном, ну, але це буде двохполосна в кожну сторону нормальна, хороша дорога. Вартість проєкту – 2 мільярди гривень. Загалом збудують понад 50 кілометрів магістралі. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Більше 5 мільйонів євро. Саме стільки витратили компанії-перевізники Дніпропетровщини на оновлення автопарку та заміну малогабаритних машин великими автобусами. Вони вже працювали на європейських дорогах, однак події – водії задоволені. Кажуть, ці машини набагато зручніші за малогабаритний транспорт і для них, і головне – для пасажирів. До Дня автомобіліста і дорожника профспілка влаштували показ придбаних авто просто перед Дніпропетровською облдержадміністрацією.
За останній рік автопарк Дніпропетровщини поповнився більш ніж на півсотні великих автобусів різних марок. Машини вже були у вжитку. Найстарші із них – 13 років, наймолодший – 7. Вартість одного автобусу – від 40 до 150 тисяч євро. Ці автобуси куплені виключно за приватний кошт. Це інвестиції, які підприємства зробили в інфраструктуру Дніпропетровської області. Це здебільшого автобуси з низькою підлогою, які працюють на екологічно чистих стандартах або дизельного палива Євро-5, або природного газу. Це автобуси, які зможуть перевозити пасажирів і міськими, і приміськими, і міжміськими маршрутами. Аби замінити хоча б 50% малогабаритних маршруток автобусами, потрібно повністю реформувати транспортну інфраструктуру Дніпра, говорить Михайло Тонконогий. Існує також дефіцит кваліфікованих водіїв, тому вирішили на базі профспілки відкрити автошколу. Інструктор із екстремального вождіння пан Володимир зголосився допомогти. Я к ним завжди підходжу і говорю, а чого ви так тормозите? Ви хочете, щоб вам гості бігали, пасажири, или як? Що не можна плавно, ви же возите пасажирів, з ними треба займатися. Ми готові, допустимо, тестування устроїти для всіх водителів, да? Научити, як їздити, як що, як потрібно правильно все це робити. Пан Олег – водій з 30-річним досвідом. 15 років пропрацював саме на маршрутних таксі. На великий автобус пересів рік тому. Каже, перед цим пройшов курси, звик до габаритів. І тепер не уявляє себе за кермом, наприклад, спринтера чи рути. Двері відкриваються, закриваються. Це середні, задні. Нейтральне – це драйв. Включив, поїхав. Заднє – все. Сидіння виставляється як хочеш, і м'яко, пілот, все удобно. Тобто дзеркала отлично, все видно, габарити чувствуєш нормально, він маневрений навіть. Поговоривши про проблеми та здобутки, водії крокують в актовий зал Дніпропетровської облдержадміністрації. Там на них чекають грамоти та вітання з їхнім професійним святом – Днем автомобіліста і дорожника, який будемо відзначати у неділю, 27 жовтня. Юлія Мельниченко, Юрій Краснощок, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Спати на годину більше. З 26 на 27 жовтня Україна переведе стрілки годинників назад. Як організм людини переналаштовується на новий час та як до цього підготувати свій імунітет, дізнавались наші журналісти. Вже за добу вся країна прокидатиметься на годину пізніше. Цьогоріч ми переходимо на зимній період востаннє. Так, принаймні, кажуть депутати Верховної Ради. Перехід на зимовий час у 2019 році в Україні традиційно відбудеться останньої неділі жовтня. Не дивлячись на те, що з'явиться зайва година на сон, це може вплинути на стан здоров'я. До нового режиму дня важко звикнути, через що можливе погіршення самопочуття, зниження імунітету і порушення здорового сну. Середньому чоловіку необхідно мінімум 10 днів на момент адаптації к новим условиям, к новій середі. Опять же, це було відкрите. Это Селье, который вывел теорию стресса и опять же показал нам, что исходя из этой теории стресса, человек или адаптируется к новой среде, или наоборот дезадаптируется. Эксперты кажуть, перехід на зимовий час люди переносять легше, ніж на літній. Але організму все-таки потрібно підготуватись до нового режиму. На це може піти цілий місяць. Допоміжні заходи, як прийняття контрастного душу, зміщення трошки, якщо це на літній період, то трошки раніше лягати спати, якщо це зимній період, то трошки пізніше лягати спати. І на протязі тижня до переводу часу у той чи інший бік, ну, я вже казала, раніше чи пізніше, проводити кожні 10-15 хвилин, кожен день раніше чи пізніше лягати спати і прокидатися саме. Щорічно, починаючи з 1996 року, українці переводять годинник то на літній, то зимовий час. Але не так давно Європарламент ухвалив рішення скасувати перехід на літо. Україна до нього дослухалась. Мені це підходить, тому що я не люблю переводити часи туди, обратно, іноді навіть забуваю об этом. Я думаю, що у депутатів от к этому вопросу будет чисто человеческое отношение. Но оно не будет какое-то супергосударственное, что это такой какой-то государственный вопрос. Да? Дніпряни ж від переходу на новий час не в захваті. Мне не очень комфортно, не хватает этого часа. Как-то, наверное, организм все-таки не справляется с этим. Я бы не переводила туда-сюда. Мне неудобно. Даже если когда куда-то едешь, летишь, это тоже проблематично. Так как я залежна від магнітних бур, от цих, і в мене повишається тиск,
то мені тяжко переходити. Щоб, звичайно, щоб не, не переходили. Весь мир уже йде в другу сторону. Всі вже відмовляються від цієї глупості. А ми ще, як завжди, в кінці планети всієї. Організм-то ще вроде крепкий. Ну, то так, проблемно немножко є. Ну, неділя, дві неділі, може. Тож не забудьте перевести свої годинники на годину назад з 26 на 27 жовтня. Марко Ручка, Андрій Ковбаса, Дмитро Петрук, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з «Відкритим».